Та трагічна ситуація, яка сталася на вихідних, це з одного боку трагічна випадковість, з іншого боку це системний такий виклик для нас всіх, для перевізників в тому числі. Безперечно, зараз буде підсилена контроль за цим. Ну, у нас, на жаль, так традиційно, знаєте, має щось статися, щоб ми звертали увагу на це. Але це в першу чергу відповідальних самих перевізників. Ми визначаємо в конкурсних умовах всі вимоги, які має перевізник виконувати. Це порушення чинного законодавства перевізником, за що він має нести відповідну відповідальність. А ви знаєте, перевізники подавали на нас в суд для того, щоб скасувати наші вимоги до транспорту, до обліку, до інших додаткових умов, які ми вважаємо, вони мають надавати, скажімо так, послуги чернівчанам. Апеляційний суд вони програли. Тобто конкурс буде проведено по нових умовах. Повторно хочу наголосити, мені вже там закидають, що я не люблю Багіру за щось. Да, я всіх люблю, всіх чернівчан, всіх підприємців, які працюють в Чернівцях. Але коли проаналізувати, я думаю, що такий от стос паперу, скарг, сотня, то якщо не тисячі підписів скаргами на дії цього перевізника, то я вимушений вживати якихось дій. Але повторюсь, на ринку перевезень у нас є, я бачу такий негласний зговір між перевізниками. На конкурс подалися майже ті самі перевізники, як і на попередні, тобто на маршрути Багіри, які вона обслуговувала, подалася тільки Багіра. Жоден з перевізників, ні наш, ні приїжджий, не подався. Тепер, виходить, маючи тисячі скарг на там, групу поведінку водіїв, на недотримання розкладу руху, на зриви рейсів, на багато-багато інших речей, що нам треба робити? Я пропонував депутатам альтернативу. Давайте купимо 20 автобусів. Це 10% всього-навсього від, скажімо так, тої кількості автобусів, які працюють в місті. Але це будуть наші комунальні автобуси. І якщо перевізник якийсь десь не впорався з ситуацією, ми з маршрута його забрали і поставили нашу техніку. Депутати це не підтримали. Не можемо зараз знайти вирішення з тої ж Багіру. Ну от вигнати і все, завтра що? Припинити перевезення 19-го маршруту? Жоден інший перевізник з корпоративних там їхніх домовленостей не поставить техніку на цей маршрут.